Олена Щербан, юрист, член правління Центру протидії корупції. А власне, є виправдовувальний вирок, і формально за законом, звичайно, він вважається зараз невинним, тому що суд його виправдав, так? Але знову ж таки, не завжди, на жаль, в нашій країні, в принципі, такі судові рішення, вони означають дійсність і реальність, яку ми маємо, так? І зазвичай, ну, правова система повинна сприяти тому, щоб реальність могла бути закріплена юридично, так, визначена і встановлена справедливість вироком суду. В даному випадку, з того, що ми почули, коли суд зачитував цей вирок, ми бачимо, що про справедливий вирок в даній справі важко говорити, тому що суд, приймаючи рішення, фактично він зовсім не вникав в суді доказів, які представила прокуратура у справі. Суд вирішив фактично всі докази відхилити, сказати, вони нам не подобаються, ми вважаємо їх недопустимими. Тобто, посилаючись на те, що нібито ці докази були отримані всупереч певних норм процесу, так? І ми взагалі не будемо вивчати їх суть, тому що їх отримали з порушенням. Така позиція суду. Але якщо проаналізувати ті аргументи, які суд наводить, чому докази отримані з порушеннями, то стає зрозуміло, що це, знаєте, отак як придертися до коми, яка стоїть не в тому місці речення, можливо, да, але один автор її ставить так, інший так, але від цього не міняється суть. Так само і зі справою Труханова. Я наведу один дуже простий приклад. Наприклад, суд визнав недопустимими усі докази, отримані з іноземних держав. Мова йде там про докази, отримані з Латвії, з інших країн, з Великобританії. Фактично про певні махінації, а також щодо відмивання коштів і так далі. Всі ці документи, які прислали правоохоронці інших держав, недопустимі. Так вирішив Одеський суд. Посилаючись на те, що в окремих випадках, коли мова йде українське законодавство, український кодекс каже, що коли слідчі беруть тимчасовий доступ до документів, вони повинні виконати його в 30 днів, так? Але в даному випадку мова йшла про тимчасовий доступ до документів, які знаходяться в іншій державі. І якщо слідчі беруть доступ до документів в іншій державі, то вони повинні керуватися вже міжнародними документами, які регулюють міжнародну співпрацю. Як це робиться на практиці? Вони беруть дозвіл судовий в Україні, направляють міжнародний запит в іншу країну. Відповідно до міжнародного договору, правоохоронці цієї країни, наприклад, там Латвія, Угорщина, читають цей документ, дивляться його вимоги і дивляться на свій процес, на свій кодекс, як він в них це регулює. Вони повинні керуватись своїм законом. Там є свої строки, свої принципи і свої вимоги. Вони виконують свої вимоги, бо вони не можуть виконувати вимоги країни, України, в якій вони не живуть. І йдуть, беруть ці докази, чи то на обшук, чи то до доступу до документів, чи то допитують когось на вимогу. Потім, вже сформувавши цей доказ, цю відповідь на запит українських правоохоронців, вони їм надсилають, так, цю відповідь. І український кодекс каже вже про міжнародні запити, що держава Україна такі докази, отримані від іноземців, має сприймати як допустимі, якщо немає очевидних доказів, що там, наприклад, когось побили, да, і отримали ці докази, там, правоохоронці іноземні побиття. Шляхом побиття. Якщо таких доказів немає, то Україна повинна їх прийняти. Але український суд вирішив їх не прийняти, тому що він вважає, що докази мали бути дотримані з умовами українського законодавства в 30 днів. Да? Але так не працює в світі, в практиці, в жодному правоохоронному органі в Україні. Тому що, уявіть, мова йде там про інші країни, про їх десятки. При всьому бажанні не можна вкладатися в такі строки, вони не можуть всі вкладатись в українські строки. Да? Тому працюють такі правила. Правила, навіть які не врегульовані нашим кодексом, а міжнародними документами, коли країни всі між собою це давно узгодили. На наш погляд, цей вирок не можна назвати справедливим. І якщо всі суди і, власне, почнуть керуватись такими аргументами, це означає, що взагалі жодна справа НАБУ не матиме
обвинувального вироку, так? Тому що в майже всіх справах докази таким чином добуваються, в майже всіх справах є іноземний елемент, тому що зараз всі використовують офшорні юрисдикції і так далі, і це вже означає, що ці докази в житті не зможуть бути використані в українських судах. Вони їм і не потрібні, очевидно. Тому, власне, ми переконані, що це вирок несправедливий. Несправедливий, ми його очікували і попереджували про це ще дуже задовго до його винесення, коли було зрозуміло, що судді Одеського суду, по-перше, перестали розглядати всі інші кримінальні провадження, суттєві справи про грабежі, крадіжки, зґвалтування, шахрайства, якраз які були на них розподілені, вони виділили час лише для розгляду справи Труханова. Так? Вони розглядали її там з 9 ранку до вечора щодня, да, коли з такою інтенсивністю жодні інші справи в принципі не розглядалися. Більше того, збори суду, цілого суду Малиновського вирішили, що за час, поки розглядається справа Труханова, на цих суддів не будуть розподіляти інших справ взагалі. Тобто от в них пріоритет – це справа Труханова, більше нічого. Тобто це в принципі нонсенс в практиці судів, такого не зустрічається, щоб виділяти якісь справи і надавати їм таку перевагу. А чому поспішають? Поспішають, тому що утворений антикорупційний суд, який має запрацювати з 5 вересня. І всі нерозглянуті в судах справи мали потрапити в антикорупційний суд. Тому, аби уникнути оцього правосуддя вже в новоствореному суді антикорупційного, де судді обрані з міжнародними експертами, власне, в цьому полягав поспіх. І більше того, ми переконані, що навіть Труханов встигне засилити цей вирок в апеляції. І вона, в принципі, не потрапить навіть до апеляційної палати антикорупційного суду. Саме тому вони прискорювалися, так, адже суд в кращому випадку антикорупційний запрацює 5 вересня, ще є фактично там 2 місяці майже для того, щоб засилити в апеляції. Адже в апеляції все відбувається набагато швидше, там за декілька засідань можна розглянути справу. Є ще дуже багато ознак, коли судді, в принципі, там відмовлялись допитувати свідків, відмовлялись, зокрема, одного свідка іноземного взагалі відмовилися викликати. Судді поводили себе пасивно, самостійно, в принципі, не задаючи свідкам жодних питань. Складалось таке враження, що процес йде, ну, судді тільки для картинки, власне, на ньому, в принципі, знаходяться. Так? І, знову ж таки, докази у справі, так, згідно процесу, мав досліджувати суд. Тобто суд відкриває ці документи, має їх перечитувати, передивлятися. Натомість суду не захотілося цього робити, і він доручив це зачитувати прокурорам, що, власне, теж було таким от порушенням. Ну, і то всі ці ознаки в сукупності, вони вже говорили на той момент, що суд Малиновський в Одесі, він йде виключно до цього рішення формального з виправдання Труханова, і, власне, після чого він зможе там успішно продовжувати свою політичну кар'єру. Так? Що дуже шкода і що є для нас зайвим свідченням такого от діагнозу, так? Що коли навіть ми створили там правоохоронну систему, вона працює, приносить якісь докази, намагається щось зробити, то ну, суд нас ще не реформований, не може виносити таких вироків. Ми сподіваємось дуже, що з антикорупційним судом ситуація все-таки зміниться і дуже чекаємо запуску початку його роботи. Було розподілено в Одеський суд, було направлено справу, тому що на території Одеси вчинявся, на території району цього знаходиться завод «Краян», власне, який і став предметом цієї оборудки так званої. Прокурори, власне, вимагали перенести розгляд справи до Києва через таку, те, що великий об'єм матеріалів і в власне, зручніше було б слухати в Києві її, але в цьому відмовлено було, і справа таки слухалася в Малиновському суді. Апеляція буде 100%, про це вже офіційно заявила спеціалізована антикорупційна прокуратура, що вони готують апеляцію, в них є на це 30 днів.
власне, після чого вони подадуть апеляцію. Ну, єдине, що антикорупційний суд не запрацював, і апеляція буде знову ж подана до Одеського апеляційного суду. Ще такий цікавий нюанс. Наприклад, головуючий суддя Черевку у справі Труханова, його батько є суддею апеляційного суду Одеського. І навіть в процесі судового розгляду в першій інстанції суддя націкав, що там деякі питання процесуальні вирішені вже з апеляційної інстанції, тому ну, якби, якось не доводиться сподіватися там, на щось справедливе і об'єктивне в цьому питанні. Звичайно, можна. Є навіть в Кримінальному кодексі така стаття, як завідомо неправосудне рішення суду. Більше того, тут можна, в принципі, можливо, тут не просто мова йде про завідомо неправосудне рішення, можливо, мова йде навіть про якісь хабарі за такі рішення. Зазвичай ніхто не робить цього просто так в нашій судовій системі. Це треба встановити і довести. Можливо, комусь вдасться. Якщо вдасться, то це буде прекрасно, це буде прекрасним випадком. Крім того, за такі от порушення формальні, здійснені в ході процесу, звичайно, і можна, і варто писати до Вищої ради правосуддя і вимагати притягнення до відповідальності таких суддів. До речі, дуже цікавий момент був в тому, що, наприклад, головуючий суддя і члени колегії, в першу чергу головуючий суддя, мав якраз проходити кваліфікаційне оцінювання в період розгляду справи Труханова, і всіляким чином цей процес його кваліфікаційного оцінювання намагалися затягнути, так, адже побоювалися, що якщо він раптом не пройде, то справу доведеться знімати з розгляду, так, а це означало там повернення до самого початку. Довелось би її розглядати спочатку, тому власне він навіть не приїжджав, наскільки мені відомо, на це кваліфікаційне оцінювання для того, щоб все-таки розглянути по суті справу Труханова. По-перше, є ще кримінальні провадження на Труханова. І, власне, ми як громадськість готові, до речі, справа заводу «Краян», вона, в принципі, була порушена і НАБУ, і САП за заявою Центру протидії корупції, власне, нашої організації. Є ще справа щодо Труханова, щодо брехні в декларації, власне, яка теж буде розглядатися, яка вже потрапить до антикорупційного суду. І, власне, в інших провадженнях, наскільки нам, на жаль, закрити довелось справу про незаконне збагачення, статтю, яку в Кримінальному кодексі також скасував Конституційний суд, інший суд знаменитий в нашій країні. Ось, але, власне, потрібно йти далі, потрібно доводити до кінця і боротись до кінця в цьому сенсі і Національному антикорупційному бюро, і антикорупційній прокуратурі. Власне, тому ми створили і були долучені максимально до створення антикорупційного суду. Треба, власне, доводити, по-перше, це до громадян, давати їм зрозуміти, що ці 185 мільйонів, за які купувався завод «Краян», це не якісь там аморфні гроші з якогось там міського бюджету, це гроші, які громадяни, містяни щодня платять у вигляді податків державі, і не можна просто дозволяти таким чином їм розпоряджатися.